Росія – це держава, яка порушила всі принципи міжнародного права. Росія – це держава, яка знищила світові устої після Другої світової війни. Чи можемо ми tolerate with the forthcoming elections to Russian Duma? Це незаконно обраний орган уже. Тому що Російська Федерація проводить вибори на українській території. Ми не обираємо українського президента і українську Верховну Раду в Ростові чи в Москві.